Згідно з ухваленим Верховною Радою законом за державну зраду та диверсію в умовах воєнного стану передбачено 15 років позбавлення волі або довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Про це повідомив перший заступник голови українського парламенту Олександр Корнієнко. Також перший віцеспікер зазначив, що відповідальність за мародерство прирівняли до покарання за злочин в особливо великих розмірах. Тож відтепер мародерам загрожує ув'язнення терміном від 3 до 5 років.